Мінімальна зарплатня зросла, тож час і комуналці дорожчати. Міські посадовці затвердили нові тарифи на утримання будинків та прибудинкових територій. У середньому квартплата зросте на 13%, та усе залежатиме від місця розташування будинку. Підвищені ціни діятимуть вже з 1 березня, вартість яких ще комунальних послуг зросте, дізнавались наші журналісти. З 1 березня на містян чекатимуть нові зміни. Не встигли жителі культурної столиці звикнути до одних тарифів на комунальні послуги, як тут мають готуватися до нових і не таких вже маленьких сум. Миколу вкрай обурюють не лише можливі зміни, але й нині чинні тарифи. Мовляв, грошей і так не вистачає, адже пенсії та зарплати дуже маленькі. Запевняє, таке незначне підняття суми виплат аж ніяк не повинно призводити до збільшення комуналки. Обіцяють, що це не приділ, що, каже, під тариф чекають на ще далі підвищення. От, так що тут вже буде не, кажуть, не можна буде порівнювати. Поки що на даний момент, мені здається, що можна ще терпіти, але більше вже, як кажуть, піднімати вже не можна тариф. А от Володимира ціни на комунальні послуги цілком влаштовують. Чоловік запевняє, менше тарифів, аніж зараз, ніяк бути не може. Оскільки тоді послуги стануть ще гіршими. Втім, львів'янин переконує, якість надання комунальних послуг можна було б покращити. Єдине, за що би хотілося краще, знаєте, це оскільки вони вимагають європейських тарифів, так би мовити, так, то щоб була європейська якість надання цих послуг. Це єдине зауваження і все. Поки що якість в нас трошки така українська, а тарифи трошки більше європейські. Про збільшення цін на послуги вже заявили і у Львівтеплоенерго. Комунальники анонсували, що вже з квітня містяни платитимуть за гарячу воду і тепло трішки більше. У середньому за кип'яток доведеться віддавати до 87 гривень. На 64 гривні 10 копійок без ПДВ. От. На теплову енергію і на гарячу воду. Це є з розкосушками на 5 гривень 18 копійок на метр кубічний з ПДВ. І без розкосушки на 4 гривні 81 копійка з ПДВ. У Львівводоканалі також попереджають. Вартість життєдайної вже з 1 березня зросте на декілька копійок. Десь орієнтовно на 8-11% зростуть послуги, мабуть, з березня. Точну дату будемо знати після затвердження, офіційного затвердження постанови Нацкомісії. Орієнтовно до 14 гривень зростуть тарифи за 1 метр кубічний. Не заспокоюють і міські посадовці, які з настанням весни прогнозують і підняття квартплати. Кажуть, для комфорту мешканців будинків готові на все. Та що ж саме зміниться для містян, окрім ціни, не пояснюють. У середньому плата за утримання будинків та прибудинкових територій збільшиться від 6 до 25 гривень, залежно від площі житлового приміщення. Розрахунок кожної квартири відбувається окремо. То все залежить від площі, прибудинкової площі, території. По Львову 43 копійки буде. А в кожному районі це треба піднімати дані. Підвищити тарифи на комунальні послуги запропонували через підняття мінімальної заробітної плати. Зараз мінімалка становить 3700 гривень. Наталя Галецька, Василина Легка, Віталій Ільчишин. Правда тут.